Доброго ранку, 7.45. В ефірі «Факти» про головне на цю мить у студії Юлія Сенок. За минулу добу в Україні додалося 4095 інфікованих. До лікарень потрапило майже 1000 пацієнтів. Висока смертність за добу 285 людей. Але 17,5 тисяч хворих одужало. Найгірша ситуація у Донецькій, Рівненській, Полтавській та Запорізькій областях. Півсотні заражень виявили у столиці. Тим часом вакцинація досі триває повільно. Загалом щепили понад 948 тисяч людей першою дозою і майже 27,5 тисяч двома. Напередодні ж Україну прибула чергова партія препарату Pfizer, більше 100 тисяч доз. Цю вакцину Україна отримає безкоштовно за програмою COVAX. Pfizer майже 20 мільйонів доз ми очікуємо, да, протягом цього року. Продовжується постачання CoronaVac, і ми бачимо, що якщо по півмільйона доз вже потрапляють, проходять відповідні процедури реєстрації і розподіляються між областями, то я переконаний, що найближчим часом ця динаміка буде лише зростати, і це дасть можливість якомога більше людей вакцинувати, тому що іншого шляху немає. Потрійна відставка. Верховна Рада напередодні звільнила очільників трьох міністерств – інфраструктури, економіки та охорони здоров'я. Перші двоє, а саме Владислав Криклій та Ігор Петрашко, заяви на звільнення написали самі. А от очільник МОЗ Максим Степанов не хотів полишати посаду. Основна причина його звільнення – провалення вакцинації. Нових керівників міністерств нардепи планують призначити уже завтра. Подейкують, на посаду міністра інфраструктури претендує чинний голова «Укравтодору» Олександр Курбаков. Новим керівником Мінекономіки може стати голова податкової служби Олексій Любченко. Головним претендентом на крісло очільника МОЗ вважають головного санітарного лікаря та заступника міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Щоправда, одностайної підтримки він не має. Основний аргумент проти нього – він теж причетний до провальної вакцинації. Дводенне засідання Арктичної ради розпочинається сьогодні в Ісландії. Нагадаю, це міжурядовий форум країн, чиї території входять до найпівнічнішого полярного регіону планети. У раді 8 членів – Канада, Данія, Фінляндія, Ісландія, Норвегія, Росія, Швеція, США, а також кілька країн-спостерігачок. Рада занепокоєна зазіханням Росії на Арктику. Кремль стягує туди озброєння. Напередодні зустріч міністр закордонних справ і рупор наративів Кремля Сергій Лавров заявив – Арктика – російська територія. Міжнародна спільнота наполягає на мирній співпраці з акцентом на збереження екології. Президент Сполучених Штатів Джо Байден проїхався за кермом машини майбутнього електромобіля F-150. Зробивши коло, господар Білого Дому відзначив швидкість машини. Це відбулося на заводі Форд у Мічигані. Президент США хоче суттєво збільшити виробництво електричних авто за рахунок бюджету. Розраховує виділити 174 мільярдів доларів. Значна частина з них піде на субсидії новим підприємствам, які випускають акумулятори. Одна з особливостей програми Байдена – стимулювати купівлю дорогих елітних електромобілів. Бугатті показав єдину у світі ексклюзивну модель свого гіперкара «Шерон» у костюмі від «Ермес». Унікальне авто створили на замовлення в співпраці з відомим домом моди «Ермес». За баганку американського бізнесмена втілювали у життя майже 3 роки. Машина має унікальний колір беж, решітка радіатора виконана у вигляді літер H та B, що символізує дім «Ермес», засновника компанії «Бугатті». У середині усі поверхні оздоблені бежевою шкірою, під капотом 8-літровий 16-циліндровий двигун потужністю 1500 коней. До сотні авто вистрілює за 2-3 секунди. Вартість лакшері-кара тримають у секреті. Звичайні «Бугатті Шерон» стартують від 3 мільйонів євро. Україна вийшла у фінал Євробачення. Напередодні в Роттердамі завершився перший півфінал конкурсу. До гранд-фіналу потрапило 10 конкурсантів. Організатори до останнього тримали інтригу та оголосили нашу країну останньою. До фіналу також прийшли Литва, Швеція, Кіпр, Норвегія, Бельгія, Ізраїль, Азербайджан, Росія та Мальта. Загалом у фіналі Євробачення візьмуть участь 26 учасників. По 10 співфіналів та представники так званої «Великої п'ятірки» Великобританії, Німеччини, Італії, Іспанії та Франції, а також країна, яка приймає цьогоріч конкурс – Нідерланди. Фінальний конкурс музичної першості відбудеться уже цієї суботи.